У дитячому садочку «Берізка», що в Дунаївцях, новий ремонт і порожні групи. Виховательки одягнені у теплі светри, бо у приміщенні температура сягає не вище 10 градусів за Цельсієм. На сьогоднішній день опалення в садочку як такого немає. Чому так сталося? Коли проводився ремонт за кошти міцената народного депутата Гереги, було замінене опалювальна система повністю на нову. Встановили нові радіатори, труби, але не було встановлено теплообмінника. На цьому етапі повноваження завідуючої зводились до того, аби ремонт не шкодив дітям. 78 радіаторів вийшли з ладу. Це у вас? Поступово, на протязі опалювального сезону минулого. Дві батареї за ніч, три батареї вночі чуть-чуть дають тепліше, більше тепла, і вони вночі рвуть. Ми мали проблему цілий опалювальний сезон. Але Курочкіна запевняє, про проблеми із опалювальною системою вона повідомила місцевій владі ще у лютому. Зверніть увагу, щось не так, чогось вони рвуть. З лютого місяця почалося обстеження. То дивилися воду, то дивилися тиск в системі, то все. Ну, ви розумієте, що якщо міцинат дав ці радіатори, то якось їх треба оправдати, що вони вийшли з ладу. Почалися експертні комісії, комісія з заводу, яка виготовлює, комісії з епіцентру, які постачають, документація. Це все перевірялося з лютого місяця по вересень місяць. Висновок комісії – систему замінити, встановити теплообмінник. Кошти на теплообмінник були закладені в місцевій владі, і кошти на теплообмінник виділили. Теплообмінник встановлено. Тепер для того, щоб запустити систему, треба замінити всі радіатори. Однак заручниками цієї ситуації стали батьки і діти, адже про відсутність тепла їм повідомили у перший день опалювального сезону. Думали, що щось буде на протязі літа щось робитися, і так і це, і дотягнули ми до опалювального сезону. Ми дитина в іншому садику, де багато дітей, і не дуже там хотіли приймати, тому що нема куди приймати дітей, бо ж батьки інші переводять з цього садика туди. Батьки обурені. Вони кажуть, що зробимо, того понеділка мали зробити, оцього понеділка мали зробити, от тиждень вже сходить, нічого вони не роблять. І я не знаю, коли ми приведемо сюди дітей. Там не був встановлений теплообмінник, але фахівці виїжджали і дивилися оті пошкодження, і вони вирішили, що це не від теплообмінника, там, можливо, були блуждаючі токи. І виїжджала бригада РЕМУ, виїжджали фахівці, які вимірювали ці блуждаючі топи, які могли бути в воді. На сьогодні ми знайшли цю причину, встановили теплообмінник. Завозяться батареї, з понеділка садочок запрацює. Поділля-центр стежитиме за розвитком подій. Михайло Жила, Максим Захарченко для інформаційного випуску.